нас новини в ефірі телеканалу «ІнТБ». Мене звати Марта Вербіцька і вже за хвилину я розповім вам головні події дня. Коли тернопільські лікарні отримують фінансування від Національної служби здоров'я? Хірурга, обвинуваченого у смерті 12-річного тернополянина, відсторонили від роботи. У Тернополі відбувся спортивний фестиваль «Джуніорс». У Тернополі 7 жовтня близько 17:25 на одному з підприємств трапився нещасний випадок. Шестиметрової висоти впав 74-річний чоловік, який працював там різноробочим. Після падіння чоловік не вижив. Працівник 44-го року народження, прибирав вже територію, завершував трудову діяльність. Відповідно, при прибиранні він, даний робочий, виліз на вишку шестиметрову, щоб прибрати звітам електрозварку. В ході, коли ця вишка, відповідно, почала хитатися, і він звітам впав на землю. На жаль, на землі ця земля була покрита щебнем і камінням. Відповідно, він отримав травми, несумісні з життям. Через порушення вимог законодавства про охорону праці, що спричинило загибель людини, даний факт внесли в єдиний реєстр досудових розслідувань. Триває слідство. Первинка, спеціалізовані амбулаторії, стаціонарна меддопомога, екстрена, паліативна та реабілітаційна. У 2020-му медзаклади всіх рівнів фінансуватиме Національна служба здоров'я України. На якому етапі реформа зараз і коли лікарні зможуть отримати кошти – далі у сюжеті. Нині більшість тернополян вже обрали свого сімейного лікаря. Якщо ще торік не всі розуміли, що таке декларація і для чого її підписувати із медиками первинки, то нині це у минулому. Понад 800 тисяч мешканців Тернопільщини вже обрали свого сімейного лікаря і безоплатно користуються пакетом медичних послуг на так званій первинній ланці. Йдеться про різноманітні обстеження, аналізи, щеплення, виписування електронних рецептів. На сьогоднішній день, в принципі, вже абсолютно всі нормально сприймають те, що є сімейний лікар, те, що треба укласти з декларацію і те, що можна, власне, отримати якісну медичну послугу на тому первинному рівні. Тому, я кажу, далі в тому напрямку робота триває, але початок є дуже добрий. Зараз, 20-го року, має запрацювати реформа спеціалізованої медичної допомоги. Йдеться вже не просто про первинну меддопомогу, а про те, куди направить пацієнта його сімейний лікар і куди, як каже реформа, за ним підуть гроші. У лікарнях по всій Україні триває процес автономізації. Заклади перетворюються на некомерційні підприємства, адже це одна із умов підписання угоди з Нацслужбою здоров'я, щоб отримати фінансування з державного бюджету за медичні послуги, надані пацієнтам. Ми знаємо по Львівській області, Волинь, Рівненська, 78, Полтава, до 80% закладів вже готові. Зараз, наприклад, в інших областях багато хто в процесі реорганізації. Тобто ще кілька, місяць-два треба закінчити. У когось проблеми з комп'ютерами, треба проінвестувати, створити місцеву програму, визначитися. Але я всім кажу одне. Субвенції наступного року не буде. У вас є один можливість фінансуватися за рахунок бюджетних коштів, укласти договір з Національною службою здоров'я. У нашій області більша половина, приблизно 63%, медичних закладів вже стали комунальними неприбутковими підприємствами. Ті, що донині цього не зробили, мають не так багато часу. Ви бачили, коли декларування почалось? 1 квітня. Коли почалась програма «Доступні ліки через НСЗУ»? 1 квітня. В зв'язку з бюджетним процесом, скоріше всього, буде трансформація старту програми не з 1 січня, а з 1 квітня для контрактування всіх і здійснення вже оплат. Тому що є бюджетний процес, нова бюджетна програма, паспорти, затвердження, багато чого речей. Тому в 2020 році ми стартуємо, але конкретне фінансування закладів буде, скоріше всього, здійснюватися з 1 квітня. Національна служба здоров'я відкриває 5 міжрегіональних департаментів. Західний – найбільший і охоплює 8 областей – Тернопільську, Львівську, Івано-Франківську, Волинську, Хмельницьку, Рівненську, Чернівецьку і Закарпатську. Департамент західний, зокрема, Національної служби здоров'я України, він для того і є створений, щоб, власне, супроводжувати заклади для входження в реформу
спеціалізованої медичної допомоги, допомагати, десь, можливо, скажімо так, гасити якісь страхи, супроводжувати. І я вірю, що в нас це вийде. Загалом в Україні є 1794 заклади, які надають спеціалізовану медичну допомогу. І лише трохи більше половини з них виконали необхідні умови для співпраці з службою здоров'я. Справу про смерть 12-річного тернополянина Ромчика Кулака передали в інший суд. У Жидачівському її так і не почали слухати по суті, адже кілька місяців засідання з різних причин переносили. Влітку у тамтешньому суді закінчилися повноваження. Відтак, матеріали тепер у Миколаївському суді також Львівської області. Хоч слухати справу по суті ще не розпочали, потерпілі радіють хоча б тому, що підозрюваного хірурга відсторонили від виконання лікарських обов'язків. Більше місяця тому, на початку вересня, Юрія Михайлюка на голубих екранах показали як хірурга-рятівника. Він надав допомогу поліцейському, якого поранили в'язні-втікачі. А вже тут, у будинку правосуддя, хірург на лаві підсудних. Йому та лікарці-інфекціоністі Жидачівської райлікарні майже 2 роки тому оголосили підозру у лікарській халатності, яка забрала життя 12-річної дитини. Мій син мав жити. Непоправне трапилося 27 червня 2 роки тому. Тернополянин Ромчик Кулак на літні канікули поїхав до бабусі на Львівщину. Хлопчика госпіталізували у лікарню із отруєнням. І попри те, що стан погіршувався, медики вчасно не розпізнали справжньої недуги. Експерти всі комісії визнають, що дитину ніхто не рятував і були порушені на кожному етапі. Вчора, до речі, якраз було 2 роки, як відбулася перша клініко-експертна комісія Департаменту охорони здоров'я Львівської області, яка підтвердила, це був перший крок. Після висновків патологоанатомів, які також сказали, що дитини був заворот кишечника, бо також намагалися придумати інші хвороби, щоб себе відвести від себе відповідальність. Обвинувачена лікарка-інфекціоністка Ганна Чущак вже близько року не працює. Рішення про звільнення за порушення в наданні меддопомоги, які призвели до смерті дитини, жінка не оскаржувала. Другий ж підозрюваний – хірург Юрій Михайлюк. І надалі продовжував приймати пацієнтів на своєму робочому місці у лікарні. Тепер замість Жидачівського суду цю справу слухають у Миколаївському на Львівщині. У попередньому матеріали буквально пролежали, адже до їхнього розгляду ніяк не могли перейти. То переносили через відсутність самих обвинувачених, то їхніх адвокатів. Батьки хлопчика переконані, справу тоді затягували, адже хірургу це було вигідно, він залишався при посаді. Тому із самого початку підготовчих слухань у стінах нової Феміди вимагали відсторонення від роботи Юрія Михайлюка. Це збереження життя інших людей, це саме важливо, тому що є факти, що знову халатного відношення до своїх професійних обов'язків. Безвідповідально вони віднеслися, але вони далі відносяться так само. Вони не одумалися. І це відсторонення, це є правильно. А як інакше, якщо людина не хоче одуматися? Відеосюжети, де хірург врятував поліцейського, його захисники представили суду як один із аргументів, що, на їхню думку, свідчать про протилежне. Відбулися події, які без жодних характеристик життєво підтвердили належність надання медичної допомоги. Тому я вважаю, що це є докази, які повністю спростовують позицію прокурора. Суддя відео переглянув, але для нього переконливішими все ж були доводи прокурора. Відсторонити обвинуваченого Михайлюка Юрія Миколайовича від посади лікаря-хірурга поліклінічного відділення КНП Жидачівська центральна районна лікарня та від посади лікаря-хірурга для надання екстреної допомоги об'єднаного хірургічного відділення, яку він обіймає за сумісництвом, строком на 2 місяці до 7 грудня 2019 року. Підозрюваний помітно розчарований таким рішенням, але коментувати його відмовився. Очікували такого рішення? Я не знаю, як. Я не даю коментарі. Дальше. Його ж батько багатослівніший і захищає свого сина. Каже, той тоді зробив все, що міг. Не побачили симптоми, а симптоми проявилися вночі. І він був черговим по хірургії, а не черговим по лікарні. Але жалася дитина в іншому відділі. І коли його покликали вже пізніше, тоді виявилися, були симптоми вже, що то хірургічні. І він їх відправив у Львів. Це горе. Я йому зразу сказав, це і горе, це не дай Бог. Я йому співчуваю щиро, розумієте, бо він втратив дитину. Я з ним хотів говорити не один раз. Він не піддається на жодні розмови, він тільки так і все. Він не лікар, має бути осторонений. Микола Михайлюк справу проти свого сина, хірурга, називає ледь не сфабрикованою. Суд буде йти, я вважаю, довго, тому що суд, бачить, тягнеться 2 роки. Експертиза робилася більше року. Значить,
не підходило комусь так, як виходило. Значить, треба було зробити так, щоб лікар був осуджений. Тим більше чоловік йшов, кулак йшов в депутати до Верховної Ради по Стрийському виборчому округу. Це є Шидачівський район і Стрийський район. Емоції пана кулака – це є політика. Юрію Михайлюку загрожує обмеження волі на строк до 5 років або позбавлення волі на 3. Також, якщо його провину доведуть, протягом 3 років хірургу надягати білий халат буде зась. Потрібно бути людиною в житті. Треба просто покаятися. Я все розумію, але має покаятися. А цей не кається. Наступне слухання, яке відбудеться 18 жовтня, має бути підготовчим. Після цього справу таки почнуть слухати по суті. На Тернопільському міському стадіоні сьогодні було гучно. Там відбувся спортивний фестиваль для школярів «Джуніорс». Провів його відомий телеведучий Олександр Педан. Охочі могли спробувати себе у 7 видах спорту. 8 жовтня на Тернопільському міському стадіоні розпочався великий спортивний фестиваль для школярів, їхніх батьків та вчителів фізкультури. Ми знаходимося на фестивалі «Джуніор Зет» на міському стадіоні. Розпочинаємо традиційно з розминки, вона десь приблизно ось така. Вчителі, дякую, що ви з нами. Молодці. Близько 1,5 роки тому Олександр Педан, засновник громадського об'єднання «Спортивний рух Джуніорс», приїжджав до Тернополя, аби розпочати процес запровадження в місцевих школах нових видів спорту. Зараз же завітав, аби провести фестиваль. Ми пропонуємо трошечки змінити підхід до фізкультури, щоб діти на уроках фізкультури працювали не на нормативи, не просто бігали заради бігу, а бігали, граючись в якусь гру. Діти, коли починають бігати в фрізбі, флорбол, займаються черлідингом і так далі, вони потім ці нормативи здадуть, повірте мені, але їм буде це легше робити. Дітей не треба змушувати, з дітками треба гратися. Ну і, власне, такий підхід ми пропонуємо. У фестивалі взяли участь 25 тернопільських шкіл. 1,5 роки тому між проектом «Джуніорс» і міською радою був укладений меморандум про співпрацю. Відтоді на нове спортивне обладнання для шкіл із міського бюджету виділили 150 тисяч гривень. Той проект, який запропонував «Джуніор Зет», є дуже цікавим, є дуже класним, є сучасним. Ми бачимо збільшення активності серед дітей, які хочуть займатися масовою фізичною культурою і спортом. Ми бачимо те, що уроки фізичного виховання стали більш цікавими, більш наповнішими. І навіть сьогодні фестиваль є також лишнім підтвердженням цьому. Кожен учасник міг спробувати себе у 7 видах спорту – регбі, черлідинг, фризбі, флорбол, петанк, бадмінтон, корфбол. До прикладу, Ярослав найбільше вподобав флорбол. Це так само як хокей, тільки замість шайби м'ячик з дірочками. Чого воно тобі найбільше сподобалось? Ну, бо спорт мене захоплює такий. Вчителька Ярослава Інна Валеріївна каже, нові види спорту приваблюють завжди. У їхній школі флорболом займаються вже кілька років поспіль. Нових же видів спорту вчителів фізкультури навчають тренери із команди «Джуніорс». У нас був семінар практикум. Що там було? Там була презентація з 6 чи 7 видів спорту нових. От. А потім вже пізніше, трошки десь через півроку, були ще практикуми по видах спорту окремо. А у 17-й школі Тернополя взялися впроваджувати одразу 3 нові види спорту. Ми вибрали бадмінтон, ми вибрали петанк і помаленьку впроваджуємо вже. Регбі 5 так само. І у нас навіть було вже весною, змагання було. Наша школа приймала участь в тих змаганнях. Головна мета «Джуніорс» – популяризація серед дітей нових видів спорту. Найголовніше – це зацікавити школярів вести здоровий спосіб життя і отримувати від цього задоволення. Не треба боятися спорту. У них є трошечки острах. Вони побоюються, що вони будуть виглядати комічно, що щось не вийде. А ми їм показуємо, що нам не треба результатів. Треба, щоб вам було в кайф. Священик в Інстаграм. Усе більшої популярності набирає блог отця Романа Демуша. Зараз у нього майже 5 тисяч підписників. Наші кореспонденти дізнавалися, з чого усе почалося і яка головна мета блогу. Майже 300 дописів на різноманітну тематику – від екологічних проблем і Геловіну до фотографій власного весілля та сім'ї. Вже більше 1,5 року отець Роман Демош, сотрудник архікатедрального собору Непорочного Зачаття Пресвятої Богородиці УГКЦ, веде блог в Інстаграм. Зараз на його сторінку підписані майже 5 тисяч користувачів. Блогерство, каже отець Роман, має 2 цілі. Перш за все, наповнювати весь цей простір інформаційний правдою. Правдою про Христа, правдою про любов, правдою про радість життя.
найголовніша річ, завдання, яку ставив перед собою, це уможливити присутність душпастиря в соціальних мережах, щоб церква була доступною. Це виклик сучасності. Активна фаза блогерства розпочалася після народження сина. В той час хотілося ділитися емоціями і переживаннями, каже отець Роман. Тоді й з'явилися фірмові хештеги «Я люблю свою дружину та хочу бути добрим татом». Для мене було важливим показати батьківство. Я почав бути активним користувачем Інстаграму, коли ми з моєю дружиною були в очікуванні нашого сина Марка. Для мене було важливим ділитися цим досвідом, але перш за все радістю від батьківства, знову ж таки популяризувати цінності сімейні, родинні і радість від життя. Першим несімейним, не особистим, так би мовити, дописом можна вважати допис про забобони, каже отець Роман. Він набрав кілька сотень лайків і його активно коментували. Наразі тематика блогу доволі різноманітна. Від роздумів про сімейне життя до коротких повчальних думок християнського спрямування. Це короткі дописи, розповіді про євангельські уривки, короткі якісь коментарі. А також іншим блоком є відповіді на якісь питання церковно-релігійного характеру, які мої підписники можуть мені ставити. Більшість його підписників – це молодь, стверджує отець Роман, адже саме вона зараз живе в онлайні. Втім, до соціальних мереж треба ставитися обачно, аби вони не забрали занадто багато часу та енергії. Ці мережі мають стати мережею зв'язку людей, але мають сприяти і провадити до живої зустрічі, до живого спілкування, до живої зустрічі в храмі, до живої зустрічі на літургії, до живої зустрічі в церковній спільноті, зрештою, до живої зустрічі друзів. Це все на сьогодні. Дякую, що були з нами. До нових зустрічей на телеканалі ІнТБ.